Я спілкуюся з світлими, класними патріотами, з класними людьми, які продукують якісь ідеї, які живуть чимось світлим, які одні на фронті, другі тут, щось роблять, рухають Україну, розумієте, роблять цю Україну красивою. І я настільки щаслива від цього. Я зараз з вами поговорила, я згадала оцей весь кошмар політичний. Ви говорите тоді про паралельне життя. Заболіла. Тобто є паралельне життя. Одна історія – це от історія тих людей і того світу, в якому, я сподіваюся, живе більшість українців. І є інша історія. Інша історія цих владних кабінетів, цих чиновників, цих політиків, які живуть своїм життям і далі нічого не міняється. Якщо зараз не поміняється, то що далі? Важке питання.